21 листопада в Україні відзначається День гідності та свободи, що встановлений указом президента від 13 листопада 2014 року. Саме в цей день 2013-го відбулися перші протести проти тодішньої влади, яка скасувала підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Під час Революції Гідності, за офіційними даними, загинуло 107 людей, ще 2 тисячі були поранені. Дмитро Живицький наголошує, боротьба за свободу продовжується, і багато з тих, хто стояв на Майдані Незалежності, зараз боронять Україну зі зброєю в руках. Сьогодні, як і кожного ранку о 9-й, ми згадуємо наших героїв, загиблих за волю, незалежність, за гідність і свободу. І до цього дня, кожного разу, коли ми приходили до цього пам'ятника, до цієї стели, ми згадували кожного героя Небесної Сотні, так само, як сьогодні під час молитви ми молились за упокій їхніх душ. Ми згадували їхній подвиг. І кожного разу, коли ми, на жаль, майже щоденно ховаємо наших військових, які віддали своє життя, ми даємо собі обіцянку, як і давали наші славетні предки, помститися і припинити цю війну якомога скоріше і завершити її нашою перемогою. Олексій Братушка загинув на Майдані, гинуть сьогодні наші хлопці на Сході, на жаль, гинуть сьогодні і під час оборони кордонів у нас на Сумщині. І наш святий обов'язок припинити цю багатовічну війну і показати, що ми не зламні, а ми це вже показали всьому світу, що ми дійсно гідні члени європейського суспільства, ми гідні учасники цивілізованого світу. І коли на початку війни ми ще не знали, чи підтримає нас світ, чи допоможуть нам зброєю, чи допоможуть нам гуманітарною допомогою. З перших днів війни тут, на Сумщині, як і по всій Україні, куди зайшов ворог, всі як один стали на оборону своєї домівки, своїх рідних, близьких, свого села, міста, вулиці, підприємства. І недавній саміт G20, G19 тепер він, показав те, що через 9 місяців війни вже весь світ зрозумів, хто такі українці, що для нас означають справжні цінності, що таке незалежність, що таке свобода, що таке гідність і що таке захищати свою конституцію і свій народ. Весь народ об'єднався від президента до простого солдата, до добровольця, і лікар, і вчитель, і священник, і поліцейський, і держслужбовець, і сільський, і міський голова. Всі сьогодні єдині для того, щоб перемогти ворога. І ми бачимо, що вже ворог не знає, що придумати, як виправдати своє ганебне бігство з тих територій, які вони чомусь вирішили назвати чи проголосити своїми, але недовго вони святкували свої невеличкі перемоги. Бо наша перемога одна єдина, беззаперечна, і за 500 років буде остаточною раз і на тисячі, десятки тисяч років вперед. Я дякую кожному військовому, я дякую кожному волонтеру, кожному громадянину своєї держави, кожній іноземній державі, всім громадянам вільного світу, які сьогодні з Україною, хоч не стоять з нами тут поряд на цій площі, але думками, діями своїми вони разом з нами. Дякую вам. Пишаюся українцями, пишаюся сумчанами, і хай буде Царство Небесне, і вічна пам'ять, і вічна слава
нашим загиблим воїнам. Ми пам'ятаємо кожного загиблого під час голодоморів українця. Їхні імена вписані в книги пам'яті. І так само в книги пам'яті вписані і будуть далі зберігатись в тисячоліттях імена, прізвища кожного загиблого нашого героя. Дякую кожному з вас і слава Україні! Представники сумської влади, військові та сумчани поклали квіти до могили сумчанина Олексія Братушки, Героя Небесної Сотні, та меморіалу пам'яті загиблим під час російської агресії на центральному цвинтарі. Потім присутні вирушили до скверу Героїв Небесної Сотні, де встановлено пам'ятний знак героям Майдану. Шановні наші захисники, військові, ви знаєте, коли ми будували цей пам'ятник, то ми мали ціль, ідею, щоб люди, які приходили на це місце, вони завжди бачили і пам'ятали, що ті, хто загинув в Революції Гідності, ті, хто загинув на Майдані, ті, хто гине зараз, ті, хто віддав своє життя за вільну незалежну Україну, знаходяться зараз на небі і бачать нас. Вони віддали найдорожче, що є в людини, для того, щоб була вільна Україна. Святий Отче сказав про те, що відбувалося протягом всієї історії нашої держави. Багато хто каже, що нам дуже легко дісталася незалежність. Це неправда. Дуже складно дивитися зараз, дуже важко зараз дивитися в обличчя батьків наших загиблих героїв. Дуже важко згадувати імена тих, хто віддав своє життя. Але є такі слова, як подвиг, героїзм, гідність і свобода, честь і незалежність. Саме з цими словами йдуть сьогодні наші бійці боронити нашу державу сьогодні. Саме з цими словами вони знаходяться зараз в окопах. Які б ми з вами зараз слова не казали, головне – це вчинки. Я думаю, що ми з вами розуміємо, що 21 століття – це дві революції. Революція 2004 року, революція 2013-2014 років. Ми пам'ятаємо, багато з вас, хто пам'ятає, як це відбувалося тоді. Ми ніколи не забудемо Олексія Братушку. Ми ніколи не забудемо Небесну Сотню. Ми ніколи не забудемо тих хлопців, які покояться зараз на алеї героїв міста Суми. На алеях героїв всієї України. Святий Отче сказав про історію. На жаль, ворог історію не пам'ятає, не знає і думає, що він може її змінити. Ніякий ворог не змінить історію України, тому що вона героїчна. Тому що вона завжди була переможна. Вони забули імена наших атаманів. Вони забули, що атаман Сірко жодної битви не програв. Вони забули Конотопську битву. Вони досі думають, що Київська Русь – це частина їхньої історії. Вони досі, на жаль, помиляються. Але я думаю, що ті, хто зараз на цьому невеликому Майдані знаходиться, ті, хто зараз в окопах, і наша 117-та бригада, і от у Суми, і наш 150-й, 155-й батальйони згадають, допоможуть їм згадати нашу історію. Вони вивчать її, бо це наша українська незалежність, це наша держава. Я хочу від себе особисто, від цієї громади подякувати сьогодні, шановні захисники, вам. Шановні наші медики, працівники освіти, працівники всіх галузей, кожному українцю, хто сьогодні на своєму робочому місці, як каже президент, буде робити добру справу на перемогу, вона буде скоро. Вона точно буде. Велике спасибі і вічна слава тим, хто віддав своє життя за незалежність і волю, за свободу, за гідність, за честь, за нашу державу. Слава Україні! Покладанням квітів до пам'ятника та хвилиною мовчання у сквері Героїв Небесної Сотні присутні вшанували пам'ять загиблих.
Події Революції Гідності добре пам'ятають і сумчани. Кажуть, ця дата закарбується назавжди в серці і пам'яті кожного українця і всього українського народу. Це дуже важливо, це для країни дуже важливо. І в ці часи, які зараз відбуваються, у часи війни, це особливо важливо, бо люди кладуть своє життя за незалежність України. Оце наше свято, яке українське, і сльози на очах. Оце я дивлюся зараз на воїнів, на суді, показують, як дітей, города, міста освобождають. Сльози на очах з'являються. Все пам'ятаємо, і те, що як починалося з 14-го року, і до цього дня. І кожен день тільки на цих програмах і сидиш, дивишся. Як начебто вони можуть нам чимось, ну, в смислі, як підтримка якась така. Ми скільки боремося і повинні відзначати цей день і згадувати, як ми боролися і будемо далі боротися. Якраз навчалася в той момент в Києві і була, як би сказати, в епіцентрі цих подій. До нас приходили в гуртожиток люди, як ті називали їх тітушки, і вони якби нас агітували збиратися на Майдан. Ну, ми не йшли, бо було страшно. Розповідали, що скрізь на дахах снайпери стоять, то ми якби нікуди не виходили. Було страшно, був ажіотаж, черги до банкоматів. Це було страшно. Для мене гідність – це коли кожна людина відстоює свої інтереси. Навіть зараз, коли йде війна, ну, хоча в Україні вже давно воєнний стан, і зараз кожен, ну, неважливо, це він на фронті чи в тилу, але кожен відстоює свої інтереси, і коли це все почалося, не кожен думав, що так буде надалі, а навіть от коли почалося вторгнення, весь світ вважав, що Україну, Київ захватять за 3 дні. Але цього не сталося завдяки нашим спільним зусиллям і зусиллям Збройних сил та тероборони. Майдан, Київ. На той момент це було. Це якраз було майже на день мій народження, 18 февраля. Якраз почались воєнні події. Тобто стільки емоцій. На тоді це була гордість на той момент. Що все-таки власть помінялась. Шостка продовжує жити в умовах воєнного стану. Як підкреслив у ході апаратної наради міський голова Микола Нуга, нині головна задача – працювати разом на перемогу, незважаючи на складнощі. Складнощі, які сьогодні з електроенергією, з теплом, зрозуміло, що рашисти будуть посилювати свій натиск на наші території, на всю Україну. Ми повинні все робити для перемоги. І перше за все – допомагати воїнам, які знаходяться на фронті. Зокрема, міський голова звернувся до старост громади та дав їм доручення першочергово забезпечити дровами на опалювальний сезон родини військових, які перебувають на фронті, згідно постанови уряду. В першу чергу забезпечить їх, потім всім. Всім, хто, кому положено дрова, буде забезпечено. У нас працює декілька підприємств, установ над цією проблемою, і всі будуть забезпечені, можуть не хвилюватися. Доручення президента буде виконано в повному обсязі. Управлінням праці та соціального захисту населення продовжується робота з організації надання населенню соціальних послуг. Вже профінансовано та передано в банківські установи та поштові відділення друге нарахування державних виплат жителям Шосткінської громади на майже 300 тисяч гривень. За листопад житлові субсидії ще не нараховані. Це планують зробити на поточному тижні. Всього житлових субсидій у жовтні місяці отримувачів було 12 226, а взагалі їх на зимовий період у нас понад 16 тисяч, ну там йшла виплата за півмісяця. Думаємо, що значно збільшиться, як тільки дадуть доходи, то на цьому тижні ми обрахуємо і надамо всю базу на Міністерство соціальної політики на виплати. Також проведені нарахування внутрішньо переміщеним особам. За весь період
воєнних дій, внутрішньо переміщені особи по Шосткинській територіальній громаді отримали 29 714 000 гривень. Антоніна Миколаївна, по дромам внимательно, і те, що я сказав, в першу чергу забезпечить сім'ї, які знаходяться на фронті. Добре. В першу чергу. Від ранку суботи на дороги вийшла снігоприбиральна техніка, аби розчистити автошляхи. Проводилася робота і по посипанню протиожеледною сумішшю. Про це відзвітували комунальники у ході апаратної наради. По самому місту у нас було задіяно 12 одиниць прибиральної техніки та посипальної. По старостинським округам працювало 14 одиниць техніки. У зв'язку з погіршенням погодних умов управління економіки Шосткінської міської ради опрацювало з перевізниками питання дотримання вимог безпеки дорожнього руху під час перевезення. Свідомими у цьому питанні мають бути і пасажири. Будьте обачніші, особливо у вечірній час, звертайте увагу при посадці та виходу з транспортних засобів. На вихідних були проблеми з курсуванням деяких маршрутів. Вони пов'язані насамперед з погодними умовами та паливним ресурсом. Дев'ятнадцятого листопада о 14:23 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння зерносушарки з насінням соняшника на території одного із агропідприємств Роменського району. На гасіння прибув черговий караул 19-ї державної пожежно-рятувальної частини з райцентру та місцеві пожежні команди із сіл Перекопівка та Анастасівка. Як було встановлено, горіння відбувалося на значній площі в зерносушарці висотою 28 метрів. На місце пожежі залучили додаткові сили і засоби підрозділів ДСНС з міст Ромни та Суми, СМТ Недригалів та Липова долина і місцеву пожежну команду із села Бобрик. На гасіння залучили пожежну автодрабину. Приборкання пожежі потребувало значної кількості води. Дозаправка техніки здійснювалася від пожежних гідрантів, розташованих на території об'єкту. Для цього проклали 4 магістральних та 6 рукавних ліній і здійснювався підвіз води пожежними автоцистернами. Окрім води на приборкання полум'я, застосували піноутворюючу рідину. Локалізувати загоряння вдалося о 19:15. Небезпеку відвернули від розташованих поруч з осередком горіння двох силосних ємностей для зберігання зерна та пункту управління виробничим процесом. Боротьба з вогнем тривала майже до опівночі. На гасіння використали близько 500 тонн води та 4 тонни піноутворювача. Всього на місці пожежі працювало 32 чоловіки особового складу та 7 одиниць техніки від ДСНС, 3 працівника та 3 одиниці техніки від місцевих пожежних команд. На Сумщині поліція викрила чоловіка, який заволодів наркотичними засобами шляхом шахрайства. Під час проведення оперативно-розшукових заходів працівники сектору кримінальної поліції викрили раніше судимого за подібні злочини 48-річного жителя міста Ромни, який, перебуваючи на обліку у декількох столичних медичних центрах, шахрайським шляхом отримував рецепти на напівсинтетичний наркотичний лікарський засіб метадон. Правоохоронці затримали зловмисника з 471 таблеткою метадону біля однієї з аптек міста. Знайдене правоохоронці вилучили та направили на експертизу до експертної установи. Зловмисника затримано в порядку статті 208 КПК України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили про підозру чоловікові у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 2 статті 308 Кримінального кодексу України.